Є думка, що на новорічні та різдвяні свята люди готуються та їдять набагато більше. Цікаво, чи відобразилося на кримчанах? Плюс імається небольшой. Тяжело. Тяжело опять себя перестроить на правильный способ питания. Ну ничего, справляемся потихоньку. Абсолютно нет. Мы по чуть-чуть готовим, по чуть-чуть едим. Я все делаю так, чтобы, знаете, все было у меня хорошо по моей жизни. И я не старею. Вот немножко пупсик поправился. А так все хорошо. Мы едим, потому что нас уже трое. И поэтому, ну не знаю, фрукты, полезности, все. В принципі, без всяких. На такі салати мене не налягаємо. Кожен рік переїдаємо, кожен раз збираюсь не переїдати, не виходить. Так що і в цьому році в тому числі тяжело. Тяжело. Пообострялись всі болезні. Ну нічого, вже третій день на дієті, фізкультура. Трав'яні чаї. Тривалі свята розслабляють нас. Ми дозволяємо собі їсти багато і смачно, та не замислюємось про можливі зайві кілограми та наслідки для здоров'я. Та коли вже відсвяткували Новий рік, Різдво та Старий Новий рік, ми розуміємо, що треба щось робити з баластом в організмі, який з'явився. Калораж, який ми вживаємо з їжею, він повинен розходуватися на протязі дня з фізичними навантаженнями. Тобто бажано може піти на фітнес-заняття якесь, піти, просто навіть пройтися по місту, прогулятися, піша хода також спалює жири. Потрібно харчуватися так, щоб це не викликало у нас переїдання, да, відчуття тяжкості. Та кращий спосіб запобігти проблемам – не переїдати. За своїм харчуванням треба постійно стежити, не голодувати перед святковим застіллям, їсти в міру та невеликими порціями, а також не зловживати алкоголем. Треба обов'язково зробити день наступний з більш легкоусвояємою їжею. Тобто це повинні бути якісь легкі кашки, пюре можуть бути якісь овочеві. Це може бути якийсь відварний шматочок м'яса з бульйоном, наприклад. Взагалі треба дуже багато пити рідини. Тобто це може бути лужна вода, наприклад, там поляна Квасова, Лужанська, але бажано, щоб вона була без газу, для того, щоб ми не газом не стимулювали шлунок до більшого вироблення кислоти. Останнім часом популярні дієти зі свіжовичленими соками. Напевно, багато хто чув про користь фрешів і як легко схуднути з їх допомогою. Але вони можуть завдати великої шкоди організму. Наприклад, на виготовлення однієї склянки соку треба 5 апельсинів. У результаті організм отримує велику кількість цукру у крові та миттєво підвищується вироблення інсуліну. Такі іспити для підшлункової можуть призвести до цукрового діабету другого типу. Крім цукру, у соках міститься багато кислоти, яка подразнює слизову оболонку та може викликати гастрит. Може й викликати дуже страшні наслідки для людей, які мають уже хронічні захворювання, або можуть спричинити хронічні захворювання у тих людей, які до цього їх не мали. Тому що по своїй природі сік – це вода і це фруктова кислота, можна сказати. І фруктова кислота – це такий екстрактивний компонент, який постійно викликає гіпервиділення, тобто надмірне виділення шлункових соків. Схуднути на фрешах, звісно, можна, але з негативними наслідками для організму. Пити свіжовичавлені соки можна не більше однієї склянки в день. Розбавляти його водою та пити через соломинку, аби не пошкодити зубну емаль. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.